Спочатку прибирання, тоді купання. Боротися із засиллям водоростей на Дніпрі черкащани почали власноруч. Небажані згортки рослин збирають та відносять на берег. Очистивши територію, лише тоді люди лізуть до води. В іншому випадку, кажуть відпочивальники, у масовому цвітінні можна просто заплутатися. А підприємства, які користуються прибережною землею, не допомагають у її очищенні. Лодочна станція, які користуються землею, там багато водок, там є якісь приспособи, що можна притягнути, стягнути це все, бо воно ж тяжке.